Олександрійська єпархія відкриває у місті православний лекторій. Лекторій зможуть відвідати усі бажаючі олександрійці. За словами єпископа Олександрійської єпархії Боголєпа, лекторій необхідний городянам. Адже часто церкві не вистачає спілкування з прихожанами, а олександрійцям не вистачає знань і розуміння, в чому полягає духовне життя та для чого, власне, воно потрібне. Ну, живе чоловік от собі спокійно, да? Ну, там працює. Семью создает, к чему-то стремится, желает там накопить денежек, купить машину или поехать на море в отпуск летом, или съездить за границу, или купить еще чего-то, да, там, или построить дом, или ребенка выучить и так дальше. Да. То есть у нас вот есть как бы набор таких вот целей, каких-то пониманий, и мы как-то, знаете, уже дальше и как бы и не смотрим. А вот, понимаете, для церкви очень важно, чтобы человек сквозь эти нужные, безусловно, и важные жизненные цели, ориентиры, видел и другие цели. Потому что эти цели достичь можно. С Божьей помощью, если Господь дарует нам мудрость, здравие и жизнь, мы это все можем достичь. Мы выучим детей, мы построим дома, мы все-таки как-то свою жизнь сделаем более комфортней, да, мы к этому все стремимся. Но что дальше? Вот это также очень важно для нас. И вот для этого мы, конечно, вот и хотим организовать в том числе и лекторий, который, я думаю, даст возможность духовно-нравственного развития нашим олександрійцям. Лекторій планується у комбінованому форматі. Церква запрошуватиме спеціалістів з різних сфер життя, які цікавитимуть учасників лекторіїв. Вони проводитимуть лекції, але окрім того, між церквою та городянами, як говорить єпископ, завжди має бути діалог. Тобто дуже важливо, щоб ми відчували інтерес людей, щоб ми дуже чітко розуміли рівень відношення людей, наших олександрійців, до тим чи іншим проблемам сучасності. На лекторіях, які планують зробити постійними, обговорюватимуть найгостріші проблеми сучасності. Адже з точки зору церкви всі актуальні і навіть болючі питання сьогодення тісно переплетені саме з духовним розумінням того, що відбувається. Це і питання патріотизму, і проблеми сім'ї, економіки, етики та багато іншого. Або коли ми, допустимо, говоримо о питаннях біоетики, ну, допустимо, сурогатне материнство, аборти, евтаназія, другие какие-то вопросы современной медицины, да, там пересадка органов, клонирование и так дальше, да, ведь это вопросы, возможно, чисто как бы медицинские на первый взгляд, но я однозначно могу утверждать, что это вопросы, имеющие духовные стороны, духовные грани, и о них мы не можем не говорить. Лекції будуть проходити по п'ятницям. Перший лекторій відбудеться 31 січня о 16 годині у міському палаці культури по вулиці 6 грудня, 2.